Друзі, доброго ранку. Доброго ранку, України. Ми з України. Зараз йдемо з Нікою робити документи. Там треба ксерокопію. І ми йдемо в лікарню. Дивіться, яка вона гарна. В кросіках. Від Льоліка вам теж привіт. Від Льоліка всім привіт. Скоро Льолік вийде на світ і буде всіх тішити, блін, радувати. Да. Блін, я ще досі не проснувся. Вибачте, що такі пам'яті, але у нас є трохи прохолода. Трохи прохолода і... Погода, погода. Да, я вдів, це об'ясняю, я вдів кофту. Пішли оце сюди. Куди? Що сюди? А, точно, блін, а я бы сама не нашла. А бачиш, вже не розрішають, короче, публікувати валютні всі теми, блін. Представляєш? Почому? Тому. Розпечатаєш? Добрий день. Добре. Не інтернет, да, робить? Ну, да. Женечка. Достань мені 10 рубликів. Раз, Женечка. Все, зробила? Все? Да. Да? Розпечатала. Що тепер куди? В лікарню? Мені просто на... Когда я делаю какие-то анализы или УЗИ, мне всегда нужно делать ксерокопию и приносить в больницу, там, где я стою на учете. И? И отдавать им ксерокопию. Нормально. Я УЗИ прошла, а ксерокопию не сделала. Вот делаю, едем отдавать и интересоваться. Блин. Что ж там с моими анализами? Что-то мне дуже жарко, я тебе скажу. Чуешь? А я так знала. Не, серьезно. Що? Щось реально дуже жарко. Ой. Я, мабуть, буду ще зараз знімати вообще свою ковтину. Да. Все, Нікуся йде до гінеколога. Чувствую, що ти нехороша. Да? І там движуха, Нікуся. І ти будеш стояти в черзі. Будеш стояти в черзі? Чи не будеш? А хто в шостий? Я. Друзі, Ніка залишилася в лікарні, бо жде в черзі. Я поїду додому, бігом переодінуся, бо мені дуже жарко. Дуже жарко, зараз треба цю зняти кофту та одіти якусь футболку. Я щось переборщив. Нікуся наконец-то зайшла. Буду я тут. Буду чекати. Все плохо. По аналізу? Йо-моє. Ну це ти мене обрадила. Що таке? Що ти так розстроїв? Мені хочеться плакати. А чо? Чого? Ну, просто хочеться плакати. А що вона тобі таке сказала, що ти хочеш плакати? Ні, ну нічого смертельного вона мені такого прям не сказала. Ну, що взагалі? Це виходить, що аналіз крові у мене ж був поганий пройшла раз із-за того, що я гемоглобін був низький. У мене гемоглобін був 104. А при беременності мінімум гемоглобін повинен бути 110. А в мене він зараз 109 після того, як я пролічилась для гемоглобіна. Тобто був він у мене 104, а став 110. А у беременних він як мінімум, сама мінімальна шкала повинна бути 110. А то 109, да, ще? А в мене 109. І я пила таблетки, пачку таблеток випила і до жопи. Значить, гемоглобін упавший. І що треба робити? Що вони сказали? Що, типу, перед родом, коли рожать, у мене ж буде там велика там крововтрата, коротше, мені треба гемоглобін. І це, типу, за счет того, що малий все з мене тяне, і в мене немає, коротше... Ну що, виписали опять таблетки для гемоглобіна. Ну, будемо пити, що робити? Пішли? І саме... Та що пішли? Мені ще зараз печать треба йти ставити в цей... У главврача? Не в главврача, секретарі в стаціонарі. А, я знаю. І що саме головне? Взагалі. Аналіз мочі, мій любимий. Що, обратно? Що ти думаєш? 4 плюса бактерії, 4, максимальний. Ну. І білок, та що не можна при беременності. Клас, оце мене дуже класно. Пролічили в больниці антибіотиками, пічкали мене. Неділю пролежала і нічого, взагалі? І дописи. Ого. Просто. І, ну, це просто такий самий ужасний аналіз, як у мене був. Такий самий. Нічого не помогло, значить, да?
І оце так, ну, просто, це не просто, Женя, таблеточки тобі і вітамінки дали, це антибіотиками мене лупили, понімаєш? І до задниці. 4 плюса бактерій і білок. А це плохо. А що тепер робити? Нічого робити, сказала опять цей. Та в больницю лягати? Не в больницю лягати, сказала. Так а що лягати в больницю, мені рожать через півтора тижня? Що мені лягати в больницю? Сказала, все, здати завтра, післязавтра аналіз, общий аналіз мочі, общий аналіз крові. І цей, і в санстанції здати, типу, опять на бактеріальні оці. Ну, те, що я здавала в Сінево, на бактерію. Це таке саме треба здати. Ну, вона сказала, де ти хочеш здавати? Типу, що якщо в санстанції, то вона може безплатно. Типу, ну, якщо я зараз піду, поставлю печать в секретаря, то це, типу, вважається, що від больниці мені, типу, безплатно аналізи візьмуть. Прошлий раз ж брали з мене скільки? Там, 350 або скільки? В Сінево? Ну, так. Да. Я не пам'ятаю. Гривень 400, короче, взяли. А тут, типа, если в санстанции, то піди, надо сейчас піти поставить до секретаря, каже. Я не поняла, да, секретарю в стаціонарі, десь там, да, там де мочу здавати, тільки десь ну, там да, кабінет. На першому туда. Поверсі. На першому знаю, поверсі. Да. І потім сказала, ти знаєш, де санстанція знаходиться? Та десь тут рядом, да. Да, тоже сказала, десь біле здання, короче, десь отак наверх. Вона сказала з цим листком, короче, заїхати в санстанцію, щоб санстанції, типа, розказали, коли мені здавати цей аналіз і типа як його здавати, бо він типа, ну, його не просто там баночку попісяв і все, там якийсь, короче, надо, щоб вони розказали, як його здавати. Я хірею. Це нормально? Ну, оце отак пропічкали мене антибіотиками. Тупо, во-первых, куплялись вони зря. І во-вторых, ну ти ж понімаєш, антибіотик це ж не хорошо, це ж вообще, ну, типа, це антибіотик, це тобі не вітамінки. Отак. Ну я ж тобі казала. Я тобі казала, що лічильник, що воно до задниці. Це жесть. Ну, до задниці. Отак воно і вийшло. Таблетки зараз піду купляти опять для гей. Гемоглобін низький, як мені рожать? Ну, да. Ну як, ну, це ж надо, гемоглобін, це ж, ну, сила моя, понімаєш, як я буду рожати з гемоглобіном 109, коли... Так, і з ким вона... же це треба консультуватися, зараз когось шукати, понімаєш? Я не знаю, вона мені нічого не сказала. Ніка розстроїлась. Друзі, дуже, дуже, дуже ми розстроїлись, тому що, бачите, яка ситуація. Саме бідно, що пролежала неділю, бачите, нічого воно взагалі не допомогло. Ну нічого, я думаю, що якось справимося. Да? Ти плакати не будеш? Кицюнь. Та я розстроєна просто. Ну нічого, ми щось вирішимо, ми будемо... Ну так а що рішати? Ну, блін, антибіотики їх не беруть, Женя, антибіотик не бере їх. Котик, ну якось же народжується. Це саме максимальне, що тільки можна лічити антибіотиком. Пролежать тиждень, пропічкать себе уколами антибіотиками. В холосту пролежать, я ж говорю, 7 днів, просто так, впусту. Впусту потратить деньги на ці уколи, впусту протравить малого цими уколами, тому що антибіотики, я ж говорю, це не полезно. Рискувати, блін, колоти ці антибіотики тоді, коли, блін, ну, взагалі не желательно їх колоти. Через тиждень після цього, після того, як я пролічилась, мене виписали, отак помахали рукою з улипкою, я приїхала додому, здала аналіз, і він, можна навіть сказати, ще хуже, ніж був. Я не розумію, як це може бути, чесно. Ну, це взагалі, це, ребят, якась... Оце так. Антибіотик. Ну, якщо мене вже, ну, якщо вже не бере антибіотик, ну, все, ну, що. Я ж не можу антибіотик колоть кожен день. Поки я беременна, поки я колоть антибіотиками, ви що, ну. Ну, поїхали в аптеку, зараз візьмемо те, що тобі железо прописали. Гемоглобін, блін, я живу. Тардіфірон прописали, пити ж залізо і... Пропала від гемоглобіна, блін, три пачки, цих три пластинки таблеток, теж до... Гемоглобін, в мене навіть мінімального немає гемоглобіна, який треба беременним. Зараз, коротше, граната висок, да, вона тобі сказала пити. Зараз треба заїдемо. Плохо ти, щось ти кушаєш, ну щось ти не то кушаєш. Плохо ти кушаєш, треба кушати гречку, печенку, гранати, гранатовий сок. Ну сказала, що ти поправилась, да, сильно?
Ну, сказали, що я поправилась, да. У мене було 63 кілограми, зараз 67-600. Кормлю її. Ну, понятно, Женя приносить мені то. Фастфудами. Сам дратує мене своїми кока-колами, сосисками і всім остальним. Приходить і їсть передо мною. Ну, поїхали, купимо зараз все. Ну, дуже великий. Бабу ваш папу собі дивити. Ну, все хочуть? Оце? Ну, та я ж не знаю, я ж давай, не їм давай. Сало. Якось воно таке вкусне тепер. Просто, ребята, я дуже люблю сало, воно дуже вкусне. Ти попробувала? Тебе далі попробувати? Вкусне? Вкусне? Воно дуже вкусне. На 50 гривень, я купую, трішки вам додавлю, тебе гарні покупки вам додавлю. Хорошо, дякую. Друзі, ми тільки з ринку. І вот даже... так, як завжди, пішли Женя по сало, по итогу вернулись з салом, з гранатовим соком, гранатовий сок купили. З кукурузою і з арбузом. Так, да, і ще й купили здоровенський, бля, на половинку арбуза. А як ти думаєш, скільки? Блін, він такий красний, якщо б ви бачили, я не знаю. Зараз ми вам покажемо. Мальчик сказав, що... Відповідає за це. Так, да, говорить, давайте там попробуємо. Ну ми, типа, ми кажемо, ми віримо на слово, так що не треба. Так, да, ми на слово віримо. Він говорить, арбуз дуже вкусний. Говорю, ну надіємося, якщо буде вкусний, прийдемо. І сок взяли свіжевижатий, не просто в магазині, а вже на ринку. Чувак сказав, що краще взяти сок, ніж гранат. Да. Так ви представляєте, не говори. Що? Скільки, по вашому мненню, на базарі стоїть один гранат? Ребята, да, хто знає, хто може вгадати, скільки стоїть один гранат? Просто свіжий гранат. Один, одна, да? Штучка. 5 секунд даємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшло зайчик погуляти. 100 гривень! Сотка, 100 гривень, один. Це що там, блін? Це ну, жесть. Ну, хоча навіть продавець говорить, да, розумію, це не заоблачне. Да. Ну, типа, ну 100 гривень гранати, там 100 гривень, це до хера. 30 гривень там гранатик, думаю, блин. Да, це 100 гривень гранат. А сок стоїть 130, да, или 120? 120 сок. Ну, наче свіжевижатий, так що не знаю, подивимось. Натуральний. Да. А то я хотіла взяти обычный, но Женя говорит, не, там... Не, не надо. В магазине там же все размешано с водой, там, а да? Тут, да. Ну, попьем. Я покажу, що ми принесли. І як не купити оцей арбуз? Як не купити? Він смачний і красний. За ставком буде. В продавці не хочеш пойти? Оце на 200 гривень виш. Ну. Ось таке печиво тільки купив. О, яке вкусне. Диви. І таке, да, і таке з апельсиновою чи з абрикосовою начинкою. М'якеньке. Ти подиви, яке. Це спекулянт. Потім. Купив кукурузу. По длине такая, как у тебя, или нет? Ну, не. Нет. У тебя больше, да? Меньше. Зачем ты так о себе? А я что, все, господи. Не, я кажу, меньше, чем два качана. А, ну. Диви, такие все четыре. Ох, і ти пошла людина. Ну, а що ж. Яке брело, таке я знайшла. Так. Да. Ага. Ми ж знайшли друг друга. Ти гамно і я гамно. Так, да, ми ж два гамно. Два гамно. І муки к нам літять. От-от. А ми сиділи і не понімали, чи ж по діти постійно муки. Яке смачне сало, ви тільки подивіться. Як воно воняє. Все, порізуй, що я там полосочки, не хочу сказати. Так, да, я хочу арбуз спробувати. І, а, сок. Саме головне. Цей мадам треба пити сок. Гранатовий і гречку. Я зараз варю гречку. Ось такий сок купили. Ого. Ну, якщо натуральний, то воно ж таке повинно бути. А що, кислий? Кислий. А ну, значить, це так воно і є. Якщо воно дуже кислий, значить... Кислий. Я хочу арбуз попробувати. Сейчас хочешь? Да. Хочу себе подсластить пилюлю. Я ж расстроена, я сегодня. О, тут диви, тут даже косточек. Ну, он же сказал, что она без костей. А-а-а. Зачем ты портишь арбуз? Ням-ням-ням. На, пробуй. Угу. Дуже вкусно. Это самое вкусное. Голубоглазый парень все-таки не сбрехал. Он не обманул. Дуже вкусный. Скажи. Очень. Вообще пипец. Я прям вообще даже... Він наскільки нежний, нежний. Ммм.
прям вообще. Всі, що я арбузи приносив, так, Ніка вкусно ділила напополам. І потім цю свою половину я віддавав їй усю. Цю половину я тобі не віддам, вибач. Та-да, будем... Ріж напополам тоді. Не отдаш мені? Не. А, то ти, значить, отдавав, тому що вони були тебе невкусні. Ні, вони вкусні були. Ну, это, просто ну, це дуже помню, ніжно, я не їв такі ще кавуни. А на скільки вони приблизительно? 200 гривень. Кілограм. Ну, посчитай, я не знаю, скільки. А я ж теж не знаю, скільки. 10 десь. Ріже, ріже. І ріже не чесно. А нас більше. Ну, оце мій. Оце мій. Там я тільки лопав. Мені всідає якийсь край. Дивіться, як ріже, дивіться. Жопу, головне, мені віддає. Собі більше одрізав. А, тому що нам нужніє. Офігеть. А тебе отарить? Ну, добре. Кстати, ти можеш просто собі отак усе нарізати. Так. Зараз Ніка Брила буде в шоці. Я в шоці, отвечаю. Чого? Ти... Що? Спасибо большое. Пожалуйста. Подарки тебе, конечно, 25 лет. Что кушаешь? Арбуз. Класс. Хочешь арбуз? На, я не хочу. Это тебе. Антифриз. Диви, что у чуди. Что? А что там? Ну, я... Памперсы. Ну, ты прикинь, блин. А что это такое? Ну, это ж пішов в аптеку. Я думаю, он собі что-то в аптеку, блин, а капец. Памперсы. Да, это... Ти прикинь. Ох, и Виталя, блин. Ти прикинь. Капець, спасибо тобі. Спасибо, Вітер, ну ти даєш, блін. Я в шокі, блін. Пішов один. Я думав, ти, короче, це щось собі таблетки треба. Ну ти дав, блін. Ох, я ж, блін, Віталя. Блін, я тобі говорю. Спасибо огромне. Приятно отвечаю, спасибо велике. Ты меня отвезешь или как можешь? Не, я тебе дам ключи, иди себе снимай видео. Теперь у нас памперс один, мама не горюй. На месяце два хватит. Там мне кажется, что и ролику, и маникюр. Ну, это Виталя, конечно, вообще. Ты подивись, блин. Три блока, ё-моё. Единичка, двоечка и троечка, видишь? Да? Ну да, они же разные. А, единичка, да. Двоечка, а, нет. Две единички, а, единица, двойка и тройка, да. А тут дві пачечки. Одна здорова єдиниця, якої у нас мало дуже. У нас тебе взагалі її мало. Це я откуда він знав, я не знаю. Тройка. А от это... І дві двойки. А ні, одна маленька єдиничка ще і двойка. Угу. Бачиш? Угу. Ніхера собі. Хороший у тебе. Да, спасибо. Друзі, да, кожен по чуть-чуть, ти представляєш, всі бла... С міру по нитки. Да, с міру по нитки. Всі розуміють, це так приємно, це вообще пипец. Друзі, хороші, да, в мене? Вкусно? Я ж говорю, у мене друзів нету, то хоч твої порадують. Ну, да, да. Так приємно, що вже не такі друзі хороші. Вкусно? Угу. Водички. Ну, бачиш, я до хера налив. Аккуратно, сейчас выльется все. Ну что ты робишь? А ну, мы... Даже секундомер включается. Друзья, чтобы вы понимали, 5 хвилин, не больше 5 хвилин треба варити, сказали, цю кукурузу. Вона дуже смачна і солодка. Тут весь прикол, що нельзя солити воду. Ми закипятили спочатку воду, але не солили. Якщо ви посолите воду, вона затвердіє. Тобто взагалі, якщо переварите більше там 5 хвилин, сказали, вона да, теж затвердіє. 7 минут. 5, ну 7 це взагалі просто максимальний потолок. 5 хвилин і все, і витягаємо. Ну що, готова наша кукуруза, зараз буде Ніка пробувати. А на що ти ламаєш? А тобі і мені. Ну я цілий кусок собі. О, цілий. Ну що? Сладка? Очень сладка. Мені кажуть, що я сахар. Попробуй просто. Не, я хочу соли. Она прям очень сладкая. Да? Я никогда не ела такую кукурузу сладкую. Такое чувство, как будто этот, блин, да? Его варили в сахаре. Бач, 5 хвилин, да, мне зарубил? Mm-hmm. Ровно 5 хвилин в кипяченой воде и все. Закипятили, да, если еще немножко... Соли не кидать, бо она затверди. Переварите, будет тоже жопа. Если бы еще чуть-чуть, она бы реально испортилась. О.